зібралися в земельний вечір, щоб нам надали землю. Я розумію, що ми можемо кричати. Ми прийшли тут, щоб був. Сюди, не спіши. Ти поняв, чого вони чекали? Ти поняв, чого там ті чекали? А хто тут такий? Сьогодні, враховуючи ваше звернення, враховуючи виступи людей, які були присутні в сесійній залі, всіма депутатами одноголосно прийнято рішення створити спеціальну комісію з числа голів депутатських комісій, представників кожної фракції, які в міській раді, представників депутатів-мажоритарних, які мають брати бажання участь, представників громадських організацій, дати їм час, місячний термін до наступної сесії Тернопільської міської ради. До наступної сесії Тернопільської міської ради опрацювати всі питання, які викладені в даному зверненні. Ми вас просимо, дату сесії я не можу зараз озвучити, бо я не знаю, коли буде дата сесії. Про дату сесії вас буде повідомлено за 10 днів наперед. Ми контролюємо, коли буде. Не переживайте. Ваші представники беруть участь у комісії. Добре, дякую. Висновки комісії будуть надані по завершенні на наступній сесії Тернопільської міської ради. Якщо є потреба прийняти будь-які рішення по зміні, скасуванні попередніх рішень, разом з цими висновками будуть готуватися проекти таких рішень. Про все це буде повідомлено ваших представників, громадських і засобів масової інформації. Тут не треба. Але оскільки проблема є, проблема є озвучена.